Казковий трамвайчик на Контрактовій площі запрошує дітей на зимові читання та майстер-класи. Акцію вже шостий рік поспіль проводить Національна бібліотека для дітей за підтримки Київпастрансу. Дітлахів запрошують на розваги кожні шкільні канікули. Чим там займаються, на власні очі бачила Христина Срібняк. Кожен, хто завітав до казкового трамвайчика, за одну годину міг спробувати одразу кілька майстер-класів. Діти малювали, створювали святкові поробки та слухали новорічні казки. Дуже часто тут бувають вистави. Ще частіше ми сюди приходимо одягнутими в казкових персонажів, знайомимося з книжками найновішими. Тому тут за одну годину стільки спресовано розваг, що вони виходять дуже щасливі, дуже натхненні. Цього разу дітлахам запропонували виготовити цікаві ялинкові іграшки з глини та ще з декупажем, а також листівки з об'ємними ялинками. Така робота тренує дрібну моторику і водночас дає можливості для творчої фантазії. Спочатку ми беремо такий трикутничок, потім не маємо якогось кольору, ось так, моточок, і потім можна приліплюємо цю, і можна прикрасити різними кульками. Мені сподобалось її прикрашати. Чому у тебе такого кольору ялинка? Ну, я люблю жовтий цвіт, теплий цвіт. Я вперше зробив таке, і мені подобається. Я робила щось схоже у школі. А ось таку ялинку я робила перший раз. Я і так дуже люблю робити поробки всякі. Щодня казковий майданчик пропонує нову розважальну програму. Крім майстер-класів, це вистави, аквагрим, настільні ігри та квести. Цей проект він прагне зруйнувати стереотипи людей про бібліотеку як просто книгосховище, як просто місце тиші. Ми показуємо, що в бібліотеці працюють творчі, креативні, дуже сучасні. Чекатиме на малечу трамвайчик 3, 8, 9 та 10 січня на Контрактовій площі об 11 або 12 годині. Участь у заході безкоштовна. Христина Срібняк, Володимир Плішаков, телеканал Київ.